Друзі, я помітила запит на навчання ескізуванню або навчання робити замальовки і нариси. Давайте розбиратись, наскільки це взагалі потрібно з учителем малювання. Замальовки, нариси, ескізи – це допоміжні речі, це ті інструменти, які допомагають вам навчатись малювати. Тобто навчатись – це вже, знаєте, подвійна якась складність. Нам потрібно малювати швидкі замальовки для того, щоб ваша рука розслаблялася, для того, щоб ваші лінії були вільні, а не затиснуті, для того, щоб ви відпрацьовували свою пам'ять, свою швидкість сприйняття і передачі пропорцій, розмірів, кольору, на те, щоб ви швидко сприймали основні плями, тонові і колірні, і могли це передати на папері. В той момент, коли ви дуже-дуже багато років малювали класні ці замальовки, і ви навчилися їх робити красивими, вони починають вам служити як пам'ять. Ви можете робити замальовки для того, щоб запам'ятовувати об'єкти, предмети, ситуації або якісь ваші ідеї, або планувати свою майбутню роботу. Тобто ви ескізуєте свою майбутню велику якусь серйозну роботу. Чи потрібно малювати замальовки? Так. Чи потрібно вчитись малювати замальовки? Ну, потрібно розуміти, для чого ви це робите і як це правильно робити, як цю навичку правильно розвивати. Але загалом замальовки виділяти в окремий напрямок малювання немає сенсу, тому що вони є допоміжними. І коли ви бачите, що замальовки Да Вінчі там продалися за якісь мільйони доларів, то, звичайно, тому що це Да Вінчі. А взагалі-то, в принципі, замальовки не несуть ніякої художньої або культурної цінності. Якщо це не пов'язано з художником, або це не останній подих був, знаєте, тобто ця замальовка, для того, щоб вона мала цінність, вона має бути якоюсь особливою, або це просто навчальна вправа, або це ваш робочий матеріал.